7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі минулої доби збройні формування Російської Федерації 6 разів порушили режим припинення вогню. Ворог гатив по наших позиціях з БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Серед українських захисників ніхто не постраждав. Підрозділи об'єднаних сил режиму тиші дотримують та готові до будь-яких провокацій. Британська дослідницька група Forensic Architecture оприлюднила нові докази участі російських військових у боях під Іловайськом у серпні 2014-го. Дослідники опублікували супутникові знімки російських збройних автоколон на території України і нової моделі танка Т-72Б3, яка того часу була на озброєнні лише у військових РФ. Нові дані про озброєння Росії на Донбасі використають у позовах українських добровольців проти РФ, які розгляне Європейський суд із прав людини. Нагадаю, в Іловайському котлі загинули щонайменше 366 людей. І ще 158 вважають зниклими безвісти. Мистецтво на лінії фронту. Відомий харківський художник створив 2 мурали на позиціях українських військових. Просто на лінії розмежування. Усе бачив Геннадій Вівденко. А далі тут не ступала нога репортера. Потрапити в цей міні-музей непросто і пускають далеко не всіх. Проте мистецтво того варте. На залишках напівзруйнованих будівель, що тепер слугують бойовими укріпленнями, створені так звані мурали. Мурали, вони з'являються не лише тільки в мирних українських містах. Там воно називається стріт-арт, а тут на передовій, напевне, це можна назвати war-art. Тому що українські воїни також потребують сучасного мистецтва. З отвору від снаряду на цьому витворі видно сумнозвісний терикон крокодил. Наші військові нещодавно повністю знищили вогневі точки противника. До них 400 метрів. На муралі суворий, але обнадійливий надпис. Інший мурал на стіні колишньої ферми. Тепер тут військове укріплення. Чоловік теж, опять же, рішив оставити нам, як говориться, своє впечатлення о всіх цих событиях. Тут ящики, на ящиках міни. Опять же, ящики, подобие ракеты, это тоже подобие ракет. Это его задумка, что он нарисовал, написал, всем нравится. Все приходят, фотографируются. Ця позиція має позивний «Ферма». До війни тут було потужне аграрне виробництво. Місяців зо 3 тому 24-та королівська бригада імені короля Данила відбила ці позиції у противника. 3 тижні тому, у період відносної тиші, сюди приїхав відомий харківський художник Гамлет Зінковський. Він створив ряд муралів у Харкові та Одесі, виставлявся у київському Пінчук-арт-центрі, був представником України на Венеціанському бієналі. Тепер його роботи на передовій. Тут, як говориться, філософська надпись. Але найлютіша зброя в наших добрих серцях. Как сказано в Писании, не силой физической должен быть силен человек, а силой духовной. Сам Гамлет Зінковський від коментарів щодо своєї виставки на околиці окупованого Донецька відмовився, наслідуючи практику відомого англійця Гордона Бенксі. Самі ж бійці ретельно зберігають надбання сучасного мистецтва на передовій. Це своєрідне фронтове бієналле. Ми сказали, що ми сюди нікого підпускати не будемо, щоб ви портили произведення іскусства. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Хмельницький міськрайонний суд обрав запобіжний захід блогеру Артуру Сороченку, якого підозрюють у побитті ветерана АТО. Про це повідомляє Радіо Свобода. Його заарештували до 1 жовтня із правом внесення застави в розмірі 40 140 гривень. Сороченку інкримінують хуліганство. Нагадаю, інцидент стався ще в липні у Хмельницькому. Тоді 32-річному блогеру Артуру Сороченку не сподобався вислів ветерана про те, що Росія воює проти України. Поліція оголосила зловмисника в розшук після того, як історія із побиттям викликала резонанс у суспільстві. Раніше чоловіка вже судили за крадіжку та незаконне поводження зі зброєю. 2 людей потрапили до реанімації у Буковелі. Там під час роуп-джампінгу обірвався трос. Чоловік і жінка упали на пішохідну доріжку. Наразі їхній стан стабільний, небезпеки для життя немає. За словами прес-секретаря Буковелю, роуп-джампінг організував приватний підприємець, який лише орендував місце на території курорту. Він неодноразово заявляв про те, що має сертифікати і тестував атракціон. А поки що його роботу зупинили для детальної перевірки.
Стрибки з парашутом, польоти на літаках, змагання зі звукового тюнінгу, авторалі і справжні бої машини. Все це під запальну сучасну музику. Унікальний фестиваль стартував на Прикарпатті. Захід відбувається вже восьме в Коломиї. Про змагання та рекорди розкаже Жанна Дубчак. Ручки на місці, підборіддя прижато. Пошов! Купол! Закручені стропи, що робимо? Зводимо. Все, нормально, розкрутились, тепер усілись. Зосереджені і стривожені. Хлопці та дівчата повторюють настанови інструктора. Дуже страшно, що все забуду, все наплутаю, щось зроблю не так, залечу в якесь дерево, на сцену приземлюсь. Передпольотний інструктаж пройдено, і літак з відчайдухами на борту піднімається у небо. Я перший раз літав, то чудово. Очікування, те, що очікувалося, то й отримав. Не страшно? Ми літали більш спокійно, без віражів. А на цьому майданчику децибели зашкалюють. На етап чемпіонату України та світу з автозвуку позмагати, чия автівка гучніша, з'їхались більше 20 автолюбителів. Ця автівка – справжня звукова колонка на колесах. Щоб її обладнати, Роману знадобилося трохи більше півроку і 7 тисяч доларів. Зараз, скажімо так, мітимо на рекорд України. Вже поставили рекорд Румунії. 154,8 децибел було в Румунії. Зараз ми чуть-чуть провели певні зміни і от показали сьогодні вже, скажімо так, зайшли в клас 155 децибел. А тут перевагу надають швидкості. Майже кілометр польовою трасою з крутими поворотами. Екстремальні парні заїзди на майстерність і спритність. І все на ось таких розвалюхах. Все підготовлено, мотор, коробка, мости, все підготовлено. Механічно готово, як люба машина, навіть ліпше, а з вигляду здається, що не того. Фестиваль Drive for Life – унікальний, запевняють організатори. Аналогів немає не тільки в Україні, а й в Європі. Тут поєднали одразу кілька напрямів – авто, мото та авіатехніку. Приходить фестиваль в Коломиї вже 7-й рік поспіль, і цьогоріч триватиме 3 дні. Жанна Дучак, знову Автоназ, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Великій Британії загрожує брак харчів, ліків і пального за умови жорсткого Брекзиту. У пресу потрапило урядове досьє, створене для внутрішнього користування. Документ описує найімовірніші наслідки виходу королівства з Євросоюзу без угоди. Йдеться про здорожчання продуктів, проблеми з постачанням ліків і пального, затримки в авіасполученні, порушення в роботі портів, створення повноцінного кордону між Північною Ірландією та Незалежною Ірландією, а ще можливі заворушення на тлі економічних проблем. На Даунінг-стріт 10 достовірність досьє підтвердить. Наступного тижня прем'єр Борис Джонсон зустрінеться з європейськими лідерами, щоб укласти нову угоду. Попередньо Брекзит запланований на 31 жовтня. Іспанія погодилася прийняти корабель з мігрантами, який понад два тижні не пускає до себе Італія. Попри згоду шістьох країн розподілити понад сотню африканців між собою, Рим заборонив судну пришвартовуватися. Однак, як пише агенція Рейтер, погодитися на пропозицію Мадрида капітан рятувального судна не може, оскільки на борту склалася критична ситуація. Висаджуватися необхідно вже і найближчий порт Лампедуза. Кілька пасажирів спробували дістатися острова вплав, однак їх повернули на судно. В Ісландії попрощалися з льодовиком Ок'єкудль, який практично зник з поверхні землі. Офіційно загибель майже 700-річного льодовика зафіксували 5 років тому. Те, що колись було велетенським льодовиком, нині перетворилося на невеличкий шмат криги на вершині вулкана. На урочистій церемонії також були прем'єрка та міністр довкілля Ісландії. Вони разом з усіма піднялися на схил вулкану, аби встановити меморіальну дошку із посланням для майбутніх поколінь. Цей меморіал може бути прикладом для решти громад та країн у світі щодо того, як змиритися емоційно та інтелектуально з такими природними втратами. Цей льодовик зник лише за 20 років. Нині на планеті зосталося десь 250-270 льодовиків, які через зміни клімату можуть розтанути впродовж наступних кількох десятиліть. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.